Хто атакував найбільші у світі нафтові заводи, у якій країні дозволили стріляти у чиновників, та як мітингарі у Гонконгу прикрасили свій протест? Про це та інше далі в нашому огляді. У Саудівській Аравії внаслідок атаки дронів зайнялися два нафтопереробні заводи. Один із них вважають найбільшим у світі. Пожежі локалізували, ніхто не постраждав. Відповідальність за напад взяли на себе єменські хусити-повстанці. Їхній представник заявив, що кількість атак зростатиме, якщо Саудівська Аравія і надалі підтримуватиме єменського президента. Війна у Ємені триває вже 14 років. На боці хуситів – Іран. Президента підтримує міжнародна коаліція на чолі із Саудівською Аравією. Протести жовтих жилетів ідуть на спад. Чергова акція у Парижі зібрала лише 150 демонстрантів. Цього разу минулося без сутичок із поліцією та руйнувань. Мітингарі закликали містян підтримати протест наступної суботи. Жовті жилети влаштовують такі акції з листопада. Спочатку вони виступали проти здорожчання пального, а тепер вимагають відставки президента Еммануеля Макрона та припинення реформ. Стріляти, але не на смерть. Філіппінцям дозволили карати чиновників, які вимагають хабар. Таке заявив президент Родріго Дутерте на відкритті урядового центру в Батанзі. За його словами, право бити та стріляти в чиновників-корупціонерів є у тих громадян, хто платить податки. Разом з тим, Дутерте зауважив, що попри дозвіл стріляти в чиновників, до відповідальності їх усе одно притягнуть і покарають тілесно. Однак від в'язниці він пообіцяв у таких випадках захистити. До 5 зросла кількість загиблих внаслідок повені на південному сході Іспанії. Напередодні в муніципалітеті Бенфері виявили тіло 58-річного чоловіка. Його, вважають співробітники цивільної гвардії, могло віднести течією. Серед загиблих також двоє чоловіків, які потонули у своїх автомобілях у Гранаді та Альмерії. Тіла ще двох осіб виявили у муніципалітеті Каудете. Три дні тому країну охопив холодний циклон зі зливами та шквальним вітром. Через стихії евакуювали майже 3,5 тисячі жителів. Тим часом у Сінгапурі потерпають від смогу. За словами екологів, рівень забруднення повітря найгірший за останні 3 роки. Місцеві скаржаться на задуху. Люди змушені вдягати захисні маски або в інший спосіб прикривати обличчя, перебуваючи на вулиці. Появу смогу в Сінгапурі пов'язують із діями фермерів у сусідній Індонезії. Мовляв, ті, що осені влаштовують прибирання, підпалюючи сухе листя на своїх плантаціях. Красивий протест. В Гонконгу активісти зібралися на пагорбах та утворили живий вогняний ланцюг. Протестувальники ввімкнули ліхтарики на телефонах. Деякі тримали паперові світильники. У такий спосіб відсвяткували щорічне свято середини осені. Це гонконгський аналог китайського Нового року. За традицією цієї пори запалюють ліхтарики, споглядають на місяць та ласують святковими місячними пиріжками.